28 червня на Сумщині відзначили одразу дві події – День Конституції та створення 155-го окремого батальйону територіальної оборони. 5 років тому командиром був підписаний перший наказ, тому саме з цього дня розпочалась історія військової частини А-7321. Батальйон формувався в місті Глухові, це був батальйон кадру У 22-му році спочатку він переведений був в Сумський район, був переведений, і за рахунок мобілізованих і добровольців 24 числа він був уже сформований як бойова частина. 550 чоловік взяли автомати, пішли захищати Сумщину. Під час оперативного оточення Сум воїни батальйону продовжували хоробро воювати з переважаючими силами ворога. Саме вони взяли на себе перший бій, який відбувся біля кадетського корпусу. Якщо подивитися по кількості трофейної техніки, яка є в цьому батальйоні, це вже само про себе каже, що як хоробро воював батальйон і як знищував ворога і заволодів ворожою технікою. І зараз ми, відповідно, після того, як провели її обслуговування, вона знищує ворога вже з нашого боку. Люди професійні. Свого часу, коли я був командувачем оперативно-тактичного групування, це був резерв оперативно-тактичного групування, тому що вони мають достатньо броньованої техніки, мають достатньо протитанкових засобів, що на даний час є дуже важливе. Дякуючи небайдужим керівникам підприємств, меценатам, цей батальйон забезпечений достатньої кількості засобами нічного бачення, забезпечений квадрокоптерами. Буквально недавно мобільна вогнева група, яка виявила, опять же, засобами повітряного спостереження, БПЛА, розвідник противника, його було обстріляно і він змінив курс і був в напрямку Російської Федерації. Це чергове підтвердження того, що в цьому батальйоні, як і в всіх військових частинах Збройних сил України, служать мужні, професійні, надійні люди. Незважаючи на те, що більшість підрозділу складається не з кадрових військових, а саме з добровольців, завдяки регулярним навчанням цивільні люди стали професійними військовими, які продовжують стояти на захисті рідного краю та наносити щоденні збитки російській армії. Початок війни. Немає зброї. Немає певної кількості чисельності особового складу. Але добровольці, а я впевнений, що тут практично 100% це добровольці, вибрали той шлях по захисту Сумщини, своїх родин. І сьогодні ми можемо сказати, що основне завдання, коли ви звільнили від ворога сумську землю, ви виконали. Сьогодні ви виконуєте завдання по прикриттю нашого кордону, підвищити свою бойову підготовку, бойові спроможності. Дуже мене тішило, як ви з стрілецьких підрозділів стали мотострілецькими. Дуже вам дякую за це. Підвищили значно бойовий потенціал. Я думаю, ворог це відчув, маючи той професіоналізм, який ви показали цьому ворогу. Тому сьогодні він там сидить. І боїться. Олександр Найкус до повномасштабного вторгнення жив звичним цивільним життям. Але 24 лютого з самого ранку приєднався до лав територіальної оборони, а потім і самого батальйону. Про початок війни та бій біля кадетського корпусу говорить так. На артучилище приймали бій і якось відбили їх, вони стали на хімпромі у нас, ми Харківську захищали, потім на Білопільській вони стояли. І прийняли бій ми, і потім згуртувалися ми, потім на м'ясокомбінаті стояли, згуртувалися, і так батальйон почали їх виганяти потихеньку. Приїхали вони, як до Києва проїхати, ми їм показали, як до Києва проїхати. Це ми якраз на КПП стояли, і вилазить один чорт, каже, як до Києва проїхати. Ну, хлопчик смухи дав йому на Києва проїхати.
Почесні гості заходу привітали всіх членів батальйону та відзначили їхню небезпечну щоденну працю, вручивши найкращим пам'ятні нагороди. Директор підприємства «Технологія» Володимир Заєць надав колективу 5 дронів «Камікадзе», а генерал-майор Олександр Нестеренко привітав командира, вручивши йому сувенірну сокиру, згадавши слова 16-го президента Сполучених Штатів Авраама Лінкольна. Якби у мене було 8 годин на те, щоб зрубати дерево, я витратив би 6 годин, щоб наточити сокиру. А це означає, що не дивлячись, хто проти тебе, найважливіша щоденна підготовка особового складу.